Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 6 червня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати ранній сорт венгерської селекції, сорт черешні під назвою Ріта. Це в мене перше сигнальне плодоношення, це прививка в крону, дала трохи сигнальних плодів. Вона вже, чесно кажучи, як тижні півтори тому, як почала окрашуватись. Були обільні опади, ось бачите, у цього сорту є тріск, потріскалась трохи, але не гніє. Обробки від гнилі ніякі не проводив. Вигляд у черешні доволі непоганий. Але смак, от я її дьоргаю кожен день, пробую, то смак був, ось поки вона починала окрашуватись, ну якийсь водявий, якийсь ніякий. На вигляд вроді вже спіла, але смаку не мала. Але вже в принципі, ось вчора, сьогодні пробую, почала набирати цукор. Смак дуже непоганий. Але треба витримати її на дереві по-любому, бо як тільки вона окраситься, смаку немає зовсім. Можливо, це впливали погодні умови, були дощі, не знаю. Бо в нас так ливануло добряче. І от вона потріщала, не тільки вона, багато черешень потріщали. Ну, слава Богу, що дощів зараз нема, і вона, в принципі, нормальна, не гніє. На вигляд така крупна, вважаю, що грамів до 10 повинна бути, можливо, і більше. Я ще її не зішував. Зараз хочу зірвати. І з вами вже і продегустуємо цей сорт. В тому році в мене теж були сигнальні плоди, але малів їх погризв, я їх током не пробував. То кажу, що в цьому році. У мене тут дві гілки вщепнуті, є трохи прирісту. Ну, в принципі, для ранньої непогано. Оце якби вона натріщала, було б зовсім класно. Ну, нічого. Ладно, що не гніє. Шпаки в мене не шкодять вдома, а от у селі там їх просто капець. Там вони так фігачать черешню, що мамо родна. Треба укривати по-любому сіткою. Так, ну що, зараз зважимо і продегустуємо. На вигляд класно. Так, ну тепер давайте побачимо, яка вага у даних плодів. Так. 11 грамів. 9. В описі так і пишеться. 8, 9, 10, можливо і більше. Все в залежності від навантаження і розміру дерева. 9, 11. Ні, гарна, крупна черешня. Ото треба тільки потримати її, щоб вона набрала цукру. Бо вона, коли окрашується, водява, немає. Ну, навіть 12 є. Для ранньої черешні, гляньте, яка класна. Я вважаю, що це непогано. Теж крупна 13. Такі є з малими плодоножками, є більш такі. 11. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Яка м'якуш. М'якуш плотненька, бачимо, червона. Так. Давайте побачимо по соку. Бачимо сок червоний, соковита. Ну і тепер давайте по смаку. Угу. Приємний солодкий смак. Є дуже приємна кислинка. Гірчинки у цього сорту зовсім немає. От зараз вона набрала цукор. А то вона була і не кисла, і не солодка, якась водява така, ну, не дуже, зовсім не зайшла. Я ще думаю, блін, ну що таке така черешня, вроді і назва, і все, а смаку немає. Думаю, можливо, дощі. Ну, бачу, що треба її достигнути. Ну, можливо, дощі вплинули на смак. Ні, смак гарний, добрий. І така вона потемнішала, добре.
і така, як мені таке враження, що і трохи більша була, чим тиждень тому налилася. Що такий сорт. Кому відео сподобалось, ставте подобайки, підтримуйте канал. Українськомовний буду дуже вам вдячний. Є трохи живця цього сорту на щеплення, невзначній кількості. Кому цікаво, можете звертатись на літні щеплення. Буду реалізовувати. Замовлення буду приймати з 20 липня по 20 серпня, і в цей час же буду відправляти. Так, всім гарного дня, до побачення.